Доброго вечора, 17 на годиннику. В ефірі новини для вас у студії. Працює ведуча Катерина Шевчук. Кількість випадків на COVID-19 в області збільшилась на 2 випадки і становить 18 лабораторно підтверджених випадків на коронавірусну інфекцію. З них 8 мешканці обласного центру, решта – з області. 5 хворих перебувають в стаціонарі інфекційної лікарні. Ще 3 хмельничан лікуються амбулаторно вдома. Про це розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За інформацією прес-служби Хмельницької міської ради, на ранок 10 квітня в міській інфекційній лікарні перебуває 41 хворий, серед них 2 дітей. За добу госпіталізовано 5 пацієнтів, з них 4 з підозрою на COVID-19. Хворих із пневмоніями у інфекційній лікарні 20, у міській 8, у дитячій лікарні 6. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9.30 10 квітня в Україні зафіксовано 2203 випадки COVID-19. З них 69 летальних, 61 пацієнт одужав. За добу було зафіксовано 311 нових випадків, з них 13 дітей. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Нагадаємо, позитивний результат експрес-тесту на COVID-19 не є підтвердженням діагнозу. Хворобу можна встановити лише на підставі лабораторного дослідження. Більше 17 тисяч спеціальних квитків співробітника критичної інфраструктури видали для працівників хмельницьких підприємств, які працюють під час карантину. Це комунальні служби, банки, медзаклади та інші. Про це Суспільному сказав виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепорів. За його словами, керівнику підприємства, яке входить до переліку критичної інфраструктури, необхідно написати лист з переліком та кількістю працівників на ім'я начальника управління, аби отримати спецквиток. Нагадаю, від 6 квітня в обласному центрі не курсують маршрутки. Тролейбуси працюють за звичним маршрутом. 52 мобільні бригади, які виїжджають до осіб із симптомами коронавірусу, створили на Хмельниччині. Про це Суспільному розповів заступник директора Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Ярослав Главацький. За його словами, у таку бригаду має входити медичний працівник та водій автомобіля медичної служби. Ярослав Главацький каже, мобільна бригада має бути у кожному районному центрі. Відповідно до кількості населення, їх може бути декілька. До прикладу, в обласному центрі їх 4, у Ярмолинецькому районі. Як працює одна із них, бачила Анастасія Збродова. Працює лікаркою сімейної медицини Ярмолинецького районного центру первинної медико-санітарної допомоги Вікторія Лукашенко. Вона входить і до мобільної бригади, яка обстежує хворого зі симптомами коронавірусу та відбирає біологічні матеріали для дослідження. Вікторія Лукашенко розповідає, в Ярмолинецькому районі підозр на COVID-19 не було. Якщо нам поступає повідомлення від швидкої медичної допомоги або від іншого лікаря центру ПМСД, в якого є підозра на коронавірус, ми заповняємо повідомлення в лабораторний центр і виїжджаємо на виклик в костюмах індивідуального захисту. Коли лікарці запропонували увійти в мобільну бригаду, каже, не було бажання відмовитися. Професія лікаря передбачає певні ризики. Ми були до цього готові. Їхати до хворого симптомами коронавірусу необхідно зі спеціально укомплектованою сумкою-укладкою та інфрачервоним термометром, розповідає Вікторія Лукашенко. В сумці укладки, згідно наказу, в нас знаходяться халати, респіратори, гумові рукавички, окуляри для захисту і одноразові шапочки, костюми протиепідемічні, комбінезони. Біологічні матеріали мобільна бригада відвозить в обласний лабораторний центр. У нас є сумка-холодильник, у нас є аплікатор, він є стерильний. По приїзді ми його відкриваємо, набираємо мазок із носової порожнини або із глотки, поміщуємо його в стерильний контейнер із транспортним середовищем, кінчик відламуємо, герметично закриваємо і маркером вказуємо номер пацієнта та дату забору матеріалу. 40 років працює водієм, з яких 10 у лікарні Микола Хлівак. Він член Ярмолинецької мобільної бригади. Каже, автівка спеціально не оснащена, у ній є засоби дезінфекції. То, що обробляти в машині, в мене є в машині, а то остальне костюми, все ми тримаємо в лікарні. Коли виїжджаємо, ми забираємо машину, лікар і я.
У Ярмолинецькому районі створили дві мобільні бригади – одну при районній лікарні, іншу при центрі первинної медико-санітарної допомоги. Каже директорка закладу Надія Крива, додає, засобів захисту поки вистачає. В закладі на сьогодні більше 300 ізоляційних халатів, більше 250 костюмів біозахисту разом з комбінезонами, біля 4 тисяч масок, біля 2 тисяч рукавичок. Є і прості, є і такі подовжені, які потрібно для роботи саме з такими хворими. Також є і фартухи в достатній кількості, більше 100 штук, і бахіли, і шапочки, і захисні окуляри, і щитки. Голова Ярмолинецької районної державної адміністрації Василь Гуменюк каже, частину грошей на засоби захисту взяли з державного бюджету. З районного бюджету і спільно з підприємцями, спільно з аграріями нашого Ярмолинецького району було зібрано близько 600 тисяч гривень, які перейшли одразу на рахунки центральної лікарні і ПМСД для забезпечення усіх рукавичок, дезінфікуючих засобів, костюмів, ну і іншого. На Хмельниччині сформували 52 мобільні бригади, каже заступник директора Хмельницького обласного лабораторного центру Ярослав Главацький. Далі про складові алгоритми дій медиків бригади при виявленні підозр на COVID-19. Перше – це терміново виїхати на даний випадок захворювання чи підозри. Друге – провести відбір матеріалу, біологічного матеріалу для дослідження у вірусологічній лабораторії. Третє – провести скринінг температури в підозрюваного. І четверте, при потребі вони можуть також зробити експрес-тести. Анастасія Збродова, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У Хмельницькому правоохоронці викрили групу посадовців управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, які торгували наркотиками. Про це розповіла начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, під час обшуків правоохоронці виявили партію наркотиків та психотропів на понад 500 тисяч гривень за цінами чорного ринку. Над спецоперацією працювали кілька підрозділів із різних правоохоронних структур. Це була масштабна спецоперація, до неї задіялись абсолютно усі правоохоронні структури Хмельниччини. Це і управління протидії наркозлочинності, і ДБР, і СБУ, також прокуратура. Як встановили в процесі розслідування слідчі, двоє командирів відділень головного управління ДСНС Хмельницької області разом зі своїм колишнім колегою орендували в обласному центрі офіс, там фасували і зберігали підготовлені до продажу наркотики. Зазвичай товар збували гуртовими партіями, відправляючи замовлення по всій країні за допомогою одного з поштових сервісів. Також підозрювані продавали наркотики місцевим дилерам. Інна Глега додає, відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 307. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Її санкція передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від 6 до 10 років із конфіскацією майна. За оперативною інформацією правоохоронців, щомісяця ділки реалізовували близько 10 кілограмів наркотичних речовин. Обох командирів відділень затримали за місцем зберігання наркотиків під час підготовки до чергового замовлення, а їхнього третього спільника у власному помешканні. Раніше правоохоронці відслідковували їхню злочинну діяльність і задокументували кілька фактів збуту ділками канабісу та амфетаміну. Час саджати картоплю та іншу городину. А хмельницькі дачники не можуть дістатися своїх ділянок за містом. Електрички і автобусне сполучення на час карантину скасували. Сьогодні наша знімальна група побувала у селі Аркадіївці Хмельницького району на дачі хмельничанки Валентини Мордик. Щоб не прогавити строк висадки картоплі, жінка найняла до села приватний транспорт. До своєї дачі в селі Аркадіївці Хмельницького району Валентина Мордик та її донька Тетяна діставалися приватним транспортом. Автобуси не ходять. Чим? Хто має машину, свій транспорт, сусіди, якось так домовляємося, то ще так може бути. Тетяна каже, хмельницькі дачники-пенсіонери через карантин не можуть дістатися своїх ділянок, посадити городину та скористатися минулорічним урожаєм з льоху. Останнє час людей дуже мало, а раніше тако їдеш, то автобусом. Куча людей на городах, всі працюють, всі садять. Є залишки тих овочів, а як вони доберуться? Вони свої не можуть використати, мусять купляти в магазині.
а ціни для пенсіонерів зависокі. На своїй садибі дачниці вирощують фрукти, ягоди та різного родину. Та найбільше Валентина вирощує картоплі, купує поштою в селекціонерів нові сорти, випробовує та експериментує на своїх ділянках. Одна картопля 100 гривень буває, по-різному буває. У мене глина, і що на моїй глині родить, то я рахую, на всяких землях буде родити дуже гарно. Майже весь минулорічний урожай Валентина продала на ярмарках. Каже, картоплі було 2 повних буси, за кілограм жінка правила 50 гривень, і до її ядки стояла черга. Цього року дачниця вирішила зменшити площі під бульбою наполовину, бо тяжко нароблялася. Картопля, коли неї треба ходити, обробляти, ну все її треба робити, так як маленька дитина, вона теж хоче цього догляду. Цього року жінка саджає бульбу 80 сортів. Я мала більше, десь 2,5 тисячі сортів. Я навіть, може, ще й більше мала. Білорусу, дуже я її люблю. Потім люблю лавру, реноме, хороша картопля. Та вже пушті, я люблю жовтою м'якотю, і щоб вона була така гладенька, отака рівненька. Ну, я більше на німецькі сорта. Город Валентина з донькою Тетяною саджають під лопату. Так, вже полюбила. Полюбила, бо раніше це для мене каторга була, а так цікаво. Цікаво посадити, цікаво подивитися, що з цього буде. Сьогодні дачниці саджають кольорову картоплю – фіолетову, синю, червону. Кольорову, ну що вона, ці ракові клітинки буває, сахарний діабет, чисті сосуди. 250 грам в Європі, 500 євро. Картоплі, пюре, на мисочки там чуть-чуть. Жінка каже, залишила такої вироболі по кілька штук 7 сортів і на продаж посадкового матеріалу немає. Дуже багато дзвонять і без кінця краю, 5 дзвінків на день. Я ж деколи вже сержуся, що треба працювати, тут треба з телефону. За словами Валентини, заробляти насіння в ґрунт може до 14 та після 20 квітня. Увесь посадковий матеріал городини, каже жінка, купувала в інтернет-магазинах та отримала поштою. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!